Ми в дворі мешканки села Дмитрівки Забурдіни Зінаїди Семенівни, яка написала скаргу до Полтавської обласної громадської організації «Право на захист» про свою проблему, яка пов'язана з біланівським ЗК. Скажіть, будь ласка, в чому ваша проблема? У мене проблема в тому, що в мене може вам допомогти? Керівництво біланівського ЗК хоче забрати землю на якісь там їхні, ну я не знаю, що там. А де ваша земля знаходиться? Земля моя знаходиться в Базавлуках. Базавлуках, вона підпадає під територію? Да, вона попадає під якийсь коридор біланівського ГЗК. Під коридор. Вони хочуть у вас насильницьким шляхом вони забрати? Приносили мені папку, нема тої папки, я віддала її десь вона в прокуратурі. Кинули так, підкинули мені просто на підвір'я. На подвір'я. І все. Я там прочитала, тобто почитала, але я там нічого не підписувала. Я не схотіла їх нічого підписувати. Тих папки. Так. Вони приносять вам документи і пропонують, щоб ви їх підписали, що начебто ви продаєте свої паї. Да, тільки ж вони гроші як? Вони нам гроші зразу не обіщають, а обіщають десь годів через 3-4. Так, забирають землю, аж потім гроші. Аж потім. Підпиши його, ту бумажку підпиши, а що ти потім получиш? Коли ти його получиш? На тому світі. На тому світі. Боже. На тому світі. Так, а ви де підписали? Ні, а скільки у вас гектарів паїв? У мене виходить, що наші ті землі базалуківські, вони колись були самими лучшими землями. Через те, що я сама з Базалуків, я там родилася, я там жила. Там мої батьки родились, жили. Я там робила в своє Чорнозьоми время. Хороші. Ну, в своє время я там самі робила доярки, поки заміж не вийшла. А потім я вийшла заміж, я пішла від тіля. Ну як стали оцей Біланівський гол, наші землі обіцінили. Зробили їх ні за що. Ні за що. Через те, що ті землі, які погані, їм зробили хороші. Тим людям дали по 2 гектари, там, чи може трошки більше. А наші землі погані. І все-таки скільки гектарів ваш пай? Десь 4, там трошечки не хватає до половинки. 4 з чимось гектарів. Зіна, на ту землю це непогано. Це непоганий вам пай. А я нічого не кажу. Земля шикарна. А скільки вам хочуть дати? Хоч підписати за підпис? Вони зразу обіцяли, там, як нам дали оцю папку, там було написано 28 тисяч 1. Да, гривень. Так мало? Так мало. А потім вже почали підкидати папку, вже мені підкинули 60 тисяч. Ну і сказали, якщо мені ці 60 тисяч дадуть, так не всі. 15% висчитають подоходний налог і 1000 на банківські услуги. Оце такі нам гроші. І 60 тисяч очевидно дадуть через 3 роки, да? Так, чи через 3, чи може більше. А очевидно, банківські услуги будуть банку, фінанси і кредит. Так, це ж воно все. І таким чином, для того, щоб ви поставили підпис, вам дадуть 1000-5-6. Та мені якщо не обіщали. Не обіщали, ну все ясно. От тільки обіщали, що це колись, от, як появиться в нас колись гроші, тільки в нас гроші значить, появляться. Ви доручаєте мені від вашого імені доручаю звертатися на підставі вашої заяви для встановлення ваших законних прав, пожалуйста, оскільки пожалуйста земля і надра належать державі і народу. Ваші паї приватизовані? Ну, що ми не спіли. Розпайовані. Документи мене всі. Земля розпайована. Земля розпайована. У вас є державний акт на землю. Є державний акт на землю. Це є приватизація, приватизовані. Будь ласка, а як вас захищає голова сільської ради? У нас голова сільської ради аж ніяк не захищає, вона просто пішла проти нас. Вона як це після? Ну, вона пішла за Біланівський гол, ми їм. Вона зрадила ваші інтереси, да, зрадила інтереси. Зрадила, вона за нас не заступається. Вона заступається за олігарха живого. Да, вона заступається за них, ми їм не нужні. Вона сказала коли зразу, як оце почалася оця вся розбериха за усі паї, за оцей Біланівський гол, вона сказала, якби я знала, що ви так зробите, я б вам її не розпаювала. Я б вам її не розпаювала, да, ви чуєте, люди? Люди, послухайте, це зрадник народу. Прядко Антоніна Іванівна сьогодні працює в інтересах олігарха, замість того, щоб захищати своїх мешканців, вона, своєї сільської ради. Які обрали її, які довірили її свої душі, свої домівки, свої землі, а вона оце так взяла і зробила. Ще колгосп був до ГОКа і жили гарно. Жили гарно. І радгосп був, а ГОК строївся, жили гарно. Жили. Вони живуть за ваш рахунок, та, за наш рахунок живуть. Я сьогодні копають все те, що належить нам, а забирають гроші по своїх кишенях. За це полугодя заработала жива 125 мільйонів доларів.